Мені потрібен торт на концерт, а з якого я міг би вистрибнути. Але всередині треба, щоб був кондиціонер, бойлер, ігрова поставка, піаніно, щоб розім'ятися. І жінка. Жінка! Жінка! Доброго дня, Наталя. Доброго дня. Я ніколи не готував нічого складнішого за яєшню. Ну, спочатку треба надіти перчатки. Тобто пальцями отак от? Ні, не можна. Не можна, а? Ні. Я звільнений. Так. Що, я тільки почав? Він мені нагадує вінілову платівку, а маленьку, коротеньку, з трьох пісень. Мені здається, що я чую, як цей крем кричить. Намаж мене. Можна, але близько. Окей. А я ж помию, да? Так. Це ж пропаде. А другий корж. Так. З боку, да, отак? Ви так швидко все робите, я якийсь криворукий. Мені не жалко, хай буде більше. Вона думає, що я ненормальний. Так, пішов мити. Ідемо помиємо руки. Тепер розрізаємо і їмо, правильно? Торт готовий. Ні, ще не готовий. Поки ви робите присипку. Я взагалі планував, що ми з вами зробимо один торт, в якому ви все зробите, а я буду просто його їсти. Це автоторт. Ідемо, помиємо руки. Тепер робимо тортик. Дивіться. У вас почти виходить. Тепер ми будемо ставити розочки. Червоний, жовтий. Як називається цей колір? Жовто-синій, патріотичний буде. Це дуже просто. Головне – робити такий же серйозний вигляд, який робить Наталя. Головне питання в тому, як ви потім… Ножничками. Ви відрізаєте отак шматок? Дивіться, ну це роза. Мені потрібен торт на концерт, а з якого я міг би вистрибнути. Але всередині треба, щоб був кондиціонер, бойлер, ігрова поставка, піаніно, щоб розім'ятись. І жінка, фоніатор, лор, в мене горлишко буде. Окей, торт готовий. Отже, ми зробили два торти. Ось торт, який зробив я, ось торт, який зробила Наталя. А чекайте, все приготували. Ви вже бачили, як я роблю торти разом з вами. Подивитись, як я граю на фортепіано і співаю. Це вам. Все клас. Дуже дякую. Полонище небо накриває, полонище небо відганяється. Ми танцюємо поколу, світ такий чудовий, зі мною та що робить все. Це той самий торт, в який я зможу влізти, щоб з нього вистрибувати на концерт. Так. Вау, фантастика! І людина явно розуміє, майже розуміє, як працює клавіатура. Сьогодні утром я приготував торт своїми руками, називається піано-торт. Он на основі київського торта, тому що ми вже в місті Києві. Предлагаю вам його відвідати. Cheers! Кусайте. Вегма, вегма. Ты будешь пиано-торт? Да. Ты ждешь кого-то? Да, подругу. Подругу, да? Сейчас она придет, мы ее тоже угостим. Давайте я вам помогу. Что вы помогаете? Вы поедете торт, а я пораздую эти штуки. Этот торт я сделал сам. Ну, давай. Cheers. Постой. Нормально, иди. Ты должен макнуться в торт. Без проблем. Давай. Можно? И ты получишь два билета на мой концерт. Да, без проблем. Ты что? Можно? Ну, давай! Yes! Ты еще раз! Фу, поехали! One, two, three! Пианобой идет в народ? Народ идет на пианобой.